Загальної логіки дихальної системи. Так, ну, по-перше, хотілося б зазначити, що дихальна система вона поділяється на верхні дихальні шляхи і нижні дихальні шляхи. До верхніх належить носоопорожнина і глотка, до нижньої гортань, бронхи, трахеї і легені. Так, ну, приніс вже, в принципі, казали і визначені і функції, і на цьому слайді, мені здається, що ми казали тільки про болітну дальність, тобто речі-часті пухи. Це найбільша примірка рештівного діринку. Далі також вже казали, ви ще не казали про пазуху Гайворову, мені здається. Хочу підкреслити, давайте, ще не казали, прибираємо. Добре. Хочу підкреслити, що дуже важливий орган Якобсона, так? Що це за орган Якобсона? Це такий орган, який, з допомогою якого людина сприймає запахи їжі, а також цитує гормон. Хорошо. Як називається запалення пазухи Гаймара? Гайморит. Хвороби – це не носової порожнини, там, а 9, а при носових пазух, так? Так. Краще вибрати. Гаймар і Якобсон. Гаймар, дивіться, роки життя. Щоб на початку 17 століття знали, що є верхня щелепна пазуха. Цікаво? Цікаво, як визначили. Я думаю, що просто розрізали і дивились далі. Далі у нас гортань. Також про гортань у нас, ну, одиничка – це у мене надгортаник. Далі два – це ще є два горбки, а ще подібне – це нижній і верхній. Далі також три – це… Давайте не будемо описовим характером займатися, просто аналітика і те, що ви хочете підкреслити. Наступний слайд. Добре. Так, до гортанної порожніни у нас належить кліпи гортанної порожніни, пристінок, так, шлунечок, голосник і підголосникова порожніна. Так, далі у нас іще не казали про ріма вокаліс. Вона складається з трьох частин, між передню частину, між кліщову і між черкувату. Про м'язи гортані вже казали, і от захворювання тазової оболонки гортані лоренки. Так, потім трахея. Також тут, в принципі, про все казали, крім, хочу підкреслити зв'язку трахейну, і також м'яз трахейну. А також можете побачити по центру захворювання рак трахеї. Потім бронхи. Так, не зазначалося те, що у нас головні бронхи. Є бронха першого порядку, і починається бронхове дерево, вони їхня функція проведення повітря. Також головні бронхи відходять трахеї на рівні верхнього краю п'ятого грудного кільця, тому й доворіть відповідне легені. А також кінцеві бронхіоли розголоджуються порядку 18-20. Далі легені. Так, ви можете побачити, зараз, в принципі, вже також все казали. Є у нас чотири краї. Про... Так, вже казали про щілини. Добре, можемо переходити. Далі. Далі. До воріт легеневих у нас входять артерії, бронхи і нерви. Можете побачити два захворювання, рак легенів і тим на рентгенограмі. Так, і в принципі, далі. Плевра. Ми казали, хочу зазначити, підкреслити закотки, їх чотири. У нас є ребродіафрагмовий. Ребродіафрагма, середостійна діафрагмовий, хребтова діафрагма і хребтова середостійна і реброва середостійна. Так, а перший закуток, він у нас знаходиться на рівні правої середньої пахової лінії 9-го ребра. І, в принципі, також все вже зазначали до цього. Ну, середостійна. Ну, в принципі, тут також загальні факти. Просто це аналітика.